пісня про таке сумне кохання, будемо так казати. А от як ви гадаєте, що треба зробити для того, щоб своє кохання пронести все життя? От яке воно має бути? Ну, оскільки я вже теж у сімейному житті, я розумію, що коли в сім'ї є благо, є розуміння, є взаємокохання, велике кохання, тоді буде все гаразд. Дякую вам щиро. А вашу пісню переспівує Лія Рейн. Продовжуємо нашу розповідь про міста, де живуть учасники нашої програми. І зараз завітаємо на Буковину у місто Сокиряни. Чарівний куточок Буковини з мальовничими краєвидами і цікавою багатою історією. Фольк-мюзик на Сокирянщині. Перша письмова згадка про місто Сокиряни датується 17 століттям. Його назва має свою легенду. Рятуючись від турецького поневолення, місцеві жителі були змушені втікати у ліси. Основним знаряддям їхнього виживання на той час була сокира. Саме завдяки їй вони розчищали місце під будівлю житла, добували їжу та боронилися від непроханих гостей. Згодом втікачів і саме поселення стали називати сокирянами. І зараз на цьому місці, де колись давнину були непрохідні хащі, ростуть квітучі сади. Це смачне диво природи – один із основних промислів Сокирянщини. Садівничою справою тут займаються цілими поколіннями. Люди вкладають любов до природи і родинні традиції у кожне дерево. Як росте сад, так і росте у сокирян глибока людська шана до поетичного слова. Тому щорічно ці люди збираються на єдиному місці, аби вшанувати пам'ять великого Кобзаря. Ми чуємо тебе, Кобзарю, крізь століття. Тебе своїм сучасником звемо. Тобі, Кобзарю, шану віддамо. А щоб жити у здоров'ї, у Сокирянах створили соціальний центр реабілітації. Сюди приходять ті, кому потрібна допомога, і вони її отримують. Для відвідувачів центру створено усі умови. Працює маніпуляційний та масажний кабінети, окуліст, терапевт, тренажерний зал, ароматерапія, водні процедури і є навіть незвичайний басейн з кульками. Тут вам і відремонтують одяг, нададуть власного інструктора з трудотерапії та запропонують взяти участь у клубі за інтересами. Особливою увагою у цьому центрі користується фітобар. Нашій знімальній групі запропонували чай для лікування серцево-судинних захворювань. Сюди входить корінь валеріани, шиповник, м'ятка, плоди глоду, меліса. Як часто його треба пити? Ну, 2 рази на день, рано і ввечері. 10 днів, протягом 10 днів. А далі заварюємо другі чаї, заспокійливі, бронхіальні в нас чаї. Ось так, підзарядившись здоров'ям від чаю, ми пропонуємо вам підзарядитися душевно від української народної пісні. І її виконає хор «Доля». Ой, на горі дичка, ось таку водичка, коло мене хлопцівються, хоче молодичка, коло мене хлопцівються, хоче молодичка. Ой, там дичка, ай не молодичка, коло мене хлопцівються, хоче молодичка, коло мене хлопцівються, хоче молодичка. Ой, я молодичка, ростом невеличка, піду в танець, потанцюю, мов перепеличка, піду в танець, потанцюю, мов перепеличка. Невеличка, файна молодичка, піду в танець, потанцюю, мов перепеличка, піду в танець, потанцюю, мов перепеличка. Вмію працювати, вмію танцювати, та ще вмію легеника та й причарувати, та ще вмію легеника та й причарувати. Ой, я вмію гарно танцювати, та ще вмію легеника та й причарувати, та ще вмію легеника та й причарувати. Музиченьки грають, серце звеселяють, а у мене молодої брівеньки моргають, а у мене молодої брівеньки моргають. Ой, я граю, серце звеселяю, а у мене молодої брівеньки моргають, а у мене молодої брівеньки моргають. Ой, на горі дичка, ось таку водичка, коло мене хлопці в'ються, хоче молодичка, коло мене хлопці в'ються, хоче молодичка. Ой, там дичка, файна молодичка, коло мене хлопці в'ються, хоче молодичка, коло мене хлопці в'ються, хоче молодичка. З далекого буковинського краю, а точніше, з буковинського Подністров'я, ми вручаємо столичним метрам фольк-мюзик програми цей буковинський каравай. На щастя, на здоров'я. Дякую. Хай звучить пісня. Дякую. А я хочу вам запропонувати зараз зустріч з таким гарним парубком, паном Миколою. Він, ну, просто людина, з якою я не можу вас не познайомити. Підходьте. Я хочу подарувати подарунки всім нашим телеглядачам. Прошу, вам груші, щоб ви були закохані по уші, і грушечки, щоб носили чисті сорочки. Дякую. Так, вам яблука Стар Кримсон, щоб був хороший сон. Дякую. А вам яблука гольдин, щоб ви жили в парі не один. А вам картопля на харчі, щоб не хропіли вночі. А вам Пахуча Меліса, щоб ходили часто з коханцем до ліса. А вам зеленого укропу, щоб жилось добре тут і не їхали в Западну Європу. Дякую, а вам зелена петрушка, щоб був коханець Петя, Вітя і Андрушка. О, дякую. А калина? Козачі. А це врожай із калини, щоб не мастив в житті руки до глини. Даю вам кавунчик, щоб наш народ мав харчів повний кавунчик. А ще жінки кажуть, щоб це кавунець, щоб не в'янув корінець. Браво! Дарую вам свою книжечку, де є написано гумору, а хто в житті радісно сміється, тому щасливо і довго живеться. Дякую вам щиро за подарунки, за гарний настрій, за гумор, за пісню. А її буде переспівувати наша гарна шанувальниця української пісні Христина Охітва. Фольк-мюзик завжди у дорозі. Нам ні страшні, ні спека, ні мороз. Як і жителям села, про яке ми вам зараз і розкажемо. Село Антонівка вперше згадується в історичній літературі на початку 17 століття. Землі, розташовані на заплавних луках, зручних для тваринництва, здавна приваблювали людей. А ще з цим селом пов'язано безліч легенд. Люди кажуть, збіглий з панської неволі селянин Антон поселився тут, між річками Руда та Субота, і заснував тут хутір, який назвав Антонівка. Згодом навколо Антонівського хутора стали поселятись козаки. Так поступово і виникло село. За моїми плечима русло річки Субота. До речі, колись ця річка була великою і судноплавною. І це місце в селі Антонівка до цього часу називається пристань. Одна з легенд, пов'язана з цим селом, розповідає про те, що саме Антонівкою пролягав шлях відступаючої армії шведського короля Карла XII і загону Івана Мазепи. Загін гетьмана Мазепи переходив в брід річку Руда. Саме в цьому місці